В понеділок вранці в ніші заводського паркану городяни помітили інсталяцію з 4 дитячих облич. Навколо стилізована кров. Автор та його мотиви невідомі. Робота 30 на 30 сантиметрів. Розміщена поблизу Соборної площі. Графіті-художник В'ячеслав Балабаєв, який займається стріт-артом, впевнений, що автор інсталяції хотів викликати у людей певні емоції. Ціль чоловіка була досягнута. Своєї мети людина досягла. Які емоції він хотів досягнути, ми добре розуміємо. Це емоції, негативні емоції. Чи вважаю я, що це доречне на вулицях? Я вважаю, що це вкрай недоречне на вулицях. І на кращим способом боротьби з цим було б просто демонтувати це та викинути. Фотограф Євген Цимбалюк з думкою В'ячеслава Балабаєва не погоджується. Чоловік каже, в Миколаєві ніколи не було настільки цікавого арт-об'єкту. І це краще, що відбувалося з міським простором за останній час. Це варто сприймати серйозно. І судячи з громадської дискусії, яку спровокувало, це працює. Складно говорити про необхідність подібного, тому що ми маємо справу, як з'ясувалося, з тим, що називається в мистецтві партизанською скульптурою. Автор не бере дозволу, щоб висловитись. Безумовно, це круто. Тому що суспільство, в даному випадку художник, представник суспільства, переосмислює себе. Ставить питання. На мій погляд, поставлене дуже незручне питання. Що себе представляє Миколаїв. Тому що варто враховувати контекст. Скульптура не існує сама по собі. Вона в стіні заводу суднобудівного. Заводу, який є не просто частиною історії міста, а є, власне, пращуром міста. Начальник управління культури Юрій Любаров в коментарі миколаївському інтернет-виданню каже, що інсталяція не несе культурно-мистецького змісту. Це провокація. З ним погоджується і мистецтвознавець Євгенія Кручиніна. Милування цим кітчем – провокація естетична. Людина хоче, щоб ми були шоковані, щоб вийшли зі стану психологічного комфорту. Це скандал, це провокація, це виклик. Насправді мені просто шкода автора цієї роботи, тому що нічого насправді художнього, естетичного ця робота не несе. Психолог Євгенія Бардіна не може сказати, яким насправді був задум автора інсталяції. Проте жінка розповідає про емоції того, хто розмістив голови на стіні. Основних дві – відраза та страх. Бажання викликати у людей відразу – це такий показник на кшталт «не лізьте у мої кордони», «не чіпайте мене», або ж показник того, що ви мені фу, ви мені неприємні, викликаєте у мене саме цю емоцію. Страх – це емоція, яка виникає, коли щось незрозуміле, що не можна пояснити, що загрожує мені або чомусь важливому для мене, і я не знаю, що з цим робити. Що направлене на емоцію страху – це порожні очниці, які у нас підсвідомо асоціюються зі смертю, безвихідністю. Автору хочеться уваги, говорить Євгенія Бардіна, і він її отримав. Я думаю, що локація не випадкова. Я чула і погляди деяких поділяю, що ця інсталяція вказує на завод, який поступово вмирає. Це цілком може бути проекція на релігію, адже знаходиться безпосередньо поруч із культовою спорудою. Цілком може бути посиланням і на центральну площу у політичну площину. Тобто автор явно проти чогось протестує. Поки інсталяція залишається на тому місці, де її розмістив автор, і як арт-об'єкт залучає фотографів. Марія Савицька, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.